Мужній та сильний, відчайдушний та хоробрий Михайло Нусер віддав у боротьбі за Україну найдорожче – власне життя. Сьогодні у Кафедральному соборі Святого Мартина чоловіка проводжають в останню путь. Прощання буде вираженням нашої любові, втамує наш біль і укріпить надію. Колись ми з любов'ю і радістю знову зустрінемо нашого брата Михайла, там, де смерть буде повернута любов'ю Христа, яка все перемагає. Нехай ця надія наповнює наші переживання і нашу молитву. Нусер Михайло Михайлович був сержантом, військовослужбовцем 63-ї окремої механізованої бригади. Пішов добровольцем захищати рідну землю та тих, кого любив понад усе. Проте під час виконання службового обов'язку ворожа куля забрала життя 32-річного мукачівця. З початком повномасштабної війни залишив рідний дім та пішов добровільно захищати Україну та свою сім'ю. Загинув 29 січня 2023 року, проживши повних 32 роки. Нині в день свого похорону через уста священника прощається з тими, кого любив та для кого жив. Михайло був люблячим чоловіком та батьком. У нього залишилося двоє доньок та вагітна дружина. Михайло понад усе мріяв мати сина. Матиме, проте побачить його вже з небес. Нусер Михайло народився 18 січня 1991 року у селі Шенбо. У 1998 році почав навчання у початковій школі, яку закінчив 2006 року. Після закінчення школи навчався в Мукачівському коледжі, а згодом у Харківському університеті. У 2008 році одружився з Євгенією з Кипра, спільно з якою народили та виховали двох доньок. Третя дитина носиться під серцем мами. Сьогодні війна забирає гідних синів України, які потом та кров'ю виборюють свободу для всього українського народу, аби їх діти мали змогу зростати під мирним небом та синьо-жовтим стягом. Ми маємо право боронити, повинні боронити своїх матерів, своїх дітей, свої сім'ї, свою землю. Це священний долг. Так як і наш Михайло, або який вже тут лежить перед нами, він добровільно відійшов, як отець Йозеф тепер говорив мені перед цим. Говорить, що я добровільно йду захищати свою сім'ю, наших батьків, нашу родину, батьківщину нашу. Чи я буду жити, чи помру, але я йду. Висловлюємо щирі співчуття родині Михайла. Дякуємо захиснику за те, що навіть ціною власного життя захищав батьківщину. Пам'ять про його подвиг житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.